Збірна Китаю здобула перше золото Олімпіади 2024 на Олімпійському стрільбищі в місті Шатору, що за 3 години їзди від Парижу. Хуан Ютінг і Шен Хліхао змагалися за золото у стрільбі з пневматичної гвинтівки на 10 метрів у змішаній команді і вирвалися вперед, здобувши перемогу з рахунком 16-12. У фіналі міксту китайці перемогли Республіку Корея, срібло взяли спортсмени із Казахстану.